Гра була така більш в центрі поля, було багато боротьби. В нас було два моменти, в них два моменти. З двох моментів по один гол забили, ми там помилилися в захисті. Ми свій момент не забили. На другий тайм вийшли, почали більш нагнітати, планували відігратися. Там було вилучення, вже в меншості було важко відіграватися. Ну і там на 86-й хвилині дальній удар, помилка вратаря, гравець Неве добив м'яч ворота.